Друзі, побратими, посестри, коли, власне, розпочався Майдан і війна, коли за два дні у мене на руках померло 16 ваших побратимів, чесно скажу, що я думала, що я вже не буду співати. Якось душа закрилась і співати перестала. Сказала, треба воювати, не співати. Але 3 роки після Майдану, після однієї зустрічі, ми багато допомагаємо матерям наших загиблих героїв. Їх у нас понад 10 тисяч сьогодні. До мене підійшла така маленька-маленька жіночка, так взяла мене за руку і каже: «Пані Ольго, я вас вже 3 роки шукаю. Я мама того хлопця, який у вас 20 лютого на руках помер в готелі «Україна». У мене до вас одне питання. А я так вся, знаєте, як всі ми, мабуть, стислася. Думаю, що я можу їй дати, яку відповідь на це питання. Знаю, що вона мене зараз спитає. Хто давав вказівку, хто покараний? У мене нема відповіді. А вона мене так тримає за руку і каже: «Одне в мене питання до вас. Ви скажіть мені тільки, чому не було боляче перед смертю?» І от я стою, сльози течуть, обнімаю її, розповідаю, що снайпер був такий професійний, що синочок помер за одну мить, що йому боляче не було. І після цього, після цієї зустрічі у мене народилась пісня, яка називається «Колискова». Переважно «Колискові» пишуть дітям. А мені так хотілося, знаєте, зробити колискову, щоб всіх наших мам, які сиротами залишилися, а тепер вони наші всі, щоб так їх заколисати. І один вірш Ліни Костенко нагадав мені про подвиг Богородиці, знаєте, яка на українських іконах, тримаючи маленького Ісуса на руках, посміхається, знаючи, що вона його народила для подвига, для служіння людям. І я нашим мамам кажу: знаєте, от дивіться, Богородиця посміхається, вона знала, для чого вона народила Ісуса. Так само і ви. Не маєте плакати, бо якби не було, і якби не ви виховали своїх синів героями, не було би України. Не була би вона сьогодні незалежною, не мала би вона сьогодні часу на розбудову. Колискова для мами, написана на вірш Ліни Костенко. І я пробувала ще дати цій колисковій трошки інший вимір. Тому дивіться, будь ласка, не на мене, а дивіться, будь ласка, на екран. Я буду малювати там не я. Буде піском там малюватися те, що більше, ніж слова і більше, ніж музика. Дитиною, синочку,
Твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте. Ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте. Ще час не сплинув за водою, ще юна спить у сповитку. От гурцеві з дзвяною звіздою стоїть на ближньому кутку. От гурцеві з дзвяною звіздою стоїть на ближньому кутку. Ще може буде і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя. Узваром дихає куття, і мати Божа на віконці у хустку кутає дитя. І мати Божа на віконці хустку кутає дитя. Найдорожче, що в них є, заради нас з вами, заради України. Дякую. Донечка, віку, яка була самооборона і вікторського формування Дніпровського району по охороні громадського порядку та державного кордону. Ми знали, що ви тут будете. Да, щиро вам вдячні. Березина Олександр, Поповська, Альбіна.